Вітаю, шановні! Продовжуються пригоди у постапокаліптичному світі. До речі, куди я там шов? Окрім того, що нахер. Так, в мене по інвентарю з собою що? Барахло усяке. Так, це мені потрібно. Оце, я не знаю, воно треба, не треба. Давай його... Так, стій, тут нас... Не листається, тільки це. Ага. Так, а оце в мене... Теж. Тобто можна знищити. Окей. Це я прибрав. Все це мені потрібно. Капець мені патрончиків. Тоді, йдемо на карту. Там два завдання. Одне сюжетне, одне побічне. Так. Хвилинку. А, я сюди ходив, точно. Я хочу сюди пройтись подивитися, а потім туди по сюжету. Стривай, поверніть годинник. Ага, сюди головний. Сюди головний. Тоді може сюди... А давай головний спочатку, а потім побічний. Бо буде якось не дуже, якщо я зроблю побічний цілком, а головний... Ага, перехопили. Ну давай, давай, в мене зброя є, давай. Мене тут затарили на попередніх квестиках. Хто там? Тихо. Хап, яхап, влучай. Я тобі шмаркну. О, всі живучі. Ай. Таракан. Рад таракани. А що, вже вихід, все? Так, ми тут були тільки з іншого боку. Ну, цей мостик такий схожий, як попередній. А що, нічого нема? Тільки напад і все? А підлутатися. Тільки таракашки. Ну пішли. І там нічого нема. Тривай. Зараз подивимось. Так. Ну, те, локація тут закінчилася. Ага, далі не можна. Ну, тоді все, побігли на вихід. Я ж в очі не дивлюся, я ж нічого не пропустив, бо я такий, я можу. У мене вже було, що я квестовий предмет, який помічений, пропустив. Коротше, був халявний опит. Ну, давай. А що це? Я не розумію. Що це за прикол? Дикий пес, каже. Дикий пес. Та зніми з нього шкуру, а? О. Так, підлуталися. Що в нас тут? За подаруночки? Опа! А тут?
Щось ваша сакура облітає. Пік. Ого! Можна відкривати секонд-хенд. Все? Більш нічого нема? Тільки укриття, більш нічого. Глянемо. Так, це... краще за моє. Так, давай так. Ти таке ж саме. Старі штанці. Продамо. О, джинса стала затерта. Пік. Побігли. Де тут? Я бачив, вихід був. І сюди, каже, можна. Ага, опора електромереж. Опа, квестовий. То точніше, текстовий квест. Ви там читаєте, бо я, ну, щоб не перекладати цей прикол. Так. І все? Тобто я подав електропостачання у якусь схованку. Цікаво, буде вона десь далі? Так, тут нема нічого. Ага, давай. Опа. О, полюбляв такі приколи у Фоллауті. Мамка на малих кричить. Цікаво, можна я? А якщо я вас обійду, можна? Ви ж не загритесь. Босс огненна ящерка. Ох ти ж! Стривай. Так, тут локація капець. Так. Мамка кричить на дітей. Так. Прийшов якийсь гівнюк і вичмалює їх. Здоровий, не підходь! Ту-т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 у. Так. Перезарядка, перезарядка! Стривай, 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 стривай! Все, дякую, що почекали. Бумч. Так, талантик. А це що таке? Баночки. Так. Цікаво, особлива подія була. Рівень другий. Так. Під'їхав лорчик місцевий. Боже, знову моє улюблене так повернулося, а? Слово «порозит». О, ми отам десь шарились, під опорами. Ні, навіть десь там. Що тут ще було? Ресурсики. Це непогано. Тут нема нічого?
Які звуки? Ну окей. Так, мене кажуть, там рівень є. Один навичок. Може залишити і потім відкрити щось додаткове? На два там. Що за звуки? Пішов я звідси, бо ще хтось за сраку вкусить. Так, сюди ми ходили. Сюди ми не ходили. Опа, давай. На німецькому? Російською, німецькою, німецькою. Давай. Оце! Ще одне. Ну окей, я почекаю. Я тебе чіпав! Та йди сюди! Ай! Не влучила? Ага. Текстурка заважає. А мені ні. Я читер. Стрефитися не можна. Заборонено. Війна за землю, каже. Прикольно. Два з двох. Нормально. А що ще є? Тут, мабуть, все. Далі не пройти. Ага. Так, аптечки були. І... щось з лорчику. Ну, поки що дуже цікаво, насправді. Самий кайф — це починати якісь ігри, такі от. Досліджувати там. Розуміти, що відбувається, поки ти ще маленький, чогось там не знаєш багато, це цікаво. Так, ну таке в нас вже було. Щось моя зброя починає не витягувати вже. Бляха, не лякай, ти вмирай вже. Так, цього не можна лутати. Окей. Я думав, знову бос. Не діє на нього. Ага. То не я там. Бляха. Постріл в голову не зупиняє. Капець. Опа. Щось новеньке. Так, ресурсики. Патрончики. Опа! Жовечер вечоріє, повстанське серце б'є. Ікс. Перезарядочка. Перезаряд очка.
Побігли. Що тут робити ще? Підлутали, повбивали. Так, я тут все прийшов чи ні? Тікс. Ага. Давай. Треба ж все залутати, як можна. Ох ти ж, я зараз пожалкую. Ай, за сраку укусила. Ай. Нема нікого. Шалені пси. Так. Свіжу йому собачатинку. Груба шкіра. Підходить. У мене знову аптечок, я не знаю, до срак. Там народ за антиради щось пише. Каже, де брати? Де брати? Робити ручками. Патрончики. Все, так? Каньйончик. Гроші. Давно не було. По пустелям шаримось. Так, тут все? Схоже, все. Де я там, далеко? Там майже ні. Вже фактично прийшов. Давай сюди. Опа, опа. Бандюки? Ага. З броньою. Ой-ой-ой! Це якийсь рейдер. Ай! Ай! Чик-чик-чик. Нормально. Броню, звісно, трохи зняли там дві третинки, але нічого. Не дуже і страшно. Так, все. Ага. От тут оаза у них невеличка. У пустелі кущики ростуть. Лутаємось. Цікаво, коли дають базу будувати собі? Я знаю, що можна. Так, ми сюди дійшли. Це максимально далеко. Ага, більше нема де. Окей. О, тихо, ти... Бляха, як повернути назад, а? Як згорнути? Як вас, бляха, згорнути? Ну що ти буде... А, о! Так краще. Давай сюди. Давай пошукаємо. Так, повторюємо процедуру. На нижню частину.
Там було на верхню, тут на нижню. Окей. Як я вгадав. Підозрілі тіні були. Ух ти, тут не застався робот якийсь. Серйозний хлопчик. Треба цього вивалювати першим. Ти давай за оце отак от, дякую. Бляха, мене той нормально підкромсав. Йоперні. Та ти куди? Чувак, не треба. Бляха, з укриття мене вигнав. Оу, коктейль молота, ви шо? А нема мене. На. Так, це зарядили. Це зарядити треба. Ти один. Шо ти там шмаляєш, я тебе бачу. Тебе укриття маленьке. Ну, чуваки так виглядають солідно. Хоч і якихось гівняних цих броніках. Хокейних. Це? Якийсь ремантій. Можливо, щось корисне. Там, може щось бути. Так, стривай, не хочу. Піу, банка полетіла. Ану. Піу. Ні, погано летить. Нічого нема більш. Нічого. Так, тут нічого? Я не пропустив? Так, це я там був, а це опора. Опора і надія. Ага, металобрухту. Вивчаємо. Отак одразу. Так. Доджик якийсь стоїть. Ланос. Чи що це? Ні. Субару? Три полоски, це що? Піу! Хто так патрулює? Хто так патрулює? Де ти там ходиш? Кудись пішов. Ця, це собака. Куди? Мені туди? О-хо-хо-хо-хо, їх там. Збудилися, ти диви. Воу-воу, тихо, собачка, фу, собачка! Собачка, пішла нахер. Мужик, може не треба? Ай-яй-яй-яй! Та що ти, собака Баскервілі, ти диви. Мужик, зупинись. Так, мінус один. Що ти там маєш? О, в нього особливий удар був. Готов. Так, зуби дракона у собаки вирвали. Так, давай. Загриз на себе, капець. Так, все. Тут підлутали.
Гранат. О, гранатки це добре. Зарано я їх покликав, можна було пошвиряти. Так, піщана буря. Треба рухатись. Опа-па, ха-ха. Підтверджую. І набої до них. Ой-ой-ой. А сюди ж не можна поставити, от. Замість гвинтівки. Ну, непогано. Шанс модифікації. Вона ще й статки підіймає плюс один. О-хо-хо-хо-хо. Давай. Жорстко буде. Так. Це старі. Ага. Це у нас що? Водичка. Оці приколи для гранати. А це у нас для броньки здає. Ага, бронька. Так. А тут нема де... Ну, окей. Іди сюди. Хорош. Оце вещь. Так. АЗС-очка. Ух, вас там. Так, а що у вас тут? Давай ми тут. Бляха-муха, тут дивись, скільки їх, а? Ага, ага, ага. Підходь, підходь. А позаду нема нікого, а то зараз допідходюсь. Це є. Патронів в мене багато. Так, там собака, нічого. Почекає. І розбійник. Так. На двох вистачає, нормально. Серйозно, у нього відкривашка. Якийсь пістоль. А, це той, що продавався. Він? Ну, схожий, схожий. Так. А ну дай. Троечка. Нормально. Так, тут нічого. Сюди не пройду. Окей. Тірі-тірі-тіч. Мені туди, насправді. Так, тут здається... Ага. А, мені туди. Тривай. Тоді що тут? Ага, ага, шмулькай, шмулькай там, давай. Я тебе чекаю, давай. Так, нема тут нікого. Побуде мені прикол. Стріляй. Перезарядка в тебе коли? Зараз. Нормально. Но броні мені вже не вистачає. Якщо так от нариваєшся на двох-трьох... Без укриття. І бронька мінус, і хпшечки відлітають. Вже почало ставати цікавіше. А то бігаю там з одного пострілу, відкисаюся. Це не дуже було цікаво. Давай, дробаш.
Трабаш, друг наш. Так. А, что за ниндзя? Побывает Роха. Критичне поранення. А, у мене ХП нема майже, ого. Непогано він мене роздуплив. А ну стій, підійми мені цей. Бронюшка. Так, кап, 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 давай. Раз, два, три, чотири. П'ять секунд до, на дві цих ділянки. Окей, треба запам'ятати. Цей краще за той, що в мене був, який я щойно підібрав. І це... Бляха, оце пістолі додатково тупо носити, вони тобі докидують ще параметрів, хоча ти мене не користуєшся. Прикольно. Фіолет, фіолет. Трохи синьки вже є. Так, це моє. Це я підібрав якесь гівно. Так, треба ще... Ага, ну слоти є. Слоти в мене є, це добре. Та й вийди звідси. Розбійнику. Так. Все перезаряджено? А, тут ще давай. І пістоля. Що ти там? Ботинки тиснуть. А казали, їх треба постирати після попереднього власника. Так. Побачили? Ні. Здається, ні. А тінь не бачить. Прикольно. Я вашу собаку даю. Так. Золотий зуб. Хто втратив? Золотий зуб. Серйозно? Опа-опа-опа, тихо-тихо. Хлопці, давайте без цього. Подивися трохи цих, як вони виглядають, бо вони, коли бігають, не дуже... Ух ти ж бой, куди я прийшов, а? Ну цікаво подивитися, як зроблені моби. Полювання на сікача. Тільки не гранату. Давай. А у мене теж така є. Де ти там? Давай, хавайся. Тримай. Ти погано сховався, чувак. О! Сука! Я не встигаю! Та бляха! Во-во-во-во! Сука! О, рівень! Нормально, вчасно. О, прикольно. Перчатки. Давай, щось цікаве. Ось вони, часик. Годинник. Кіко... Кіко годин? І... Кіпурік якийсь. Так, далі вже, мабуть, нічого нема, але ми подивимось. Так, оу, статочки під'їхали. Давай. Так, оце гівно.
Тут нічого цінного. Оце вони. Хрусталь. Все тільки... Ага, ще дві десь. Підказки. Цікаво зроблено. Де ж третя? Так це ж мої! Це нашого чувака, який пішов 30 років тому. Хіба він там ще десь не загинув? Ні-ні-ні-ні, стрела. Я подивлюся. А тут нема на що дивитися. Так, гешечка. Що в нас є? Оце що таке? Підвищує, ага, дамагу. Спеціаліст. Плюс 5 захисту, 10 швидкості. Мастерства броні, це як? На заказ. Це модифікація. Кожа як броня. Ага, разом з хілкою можна і бронюху. Давай, ні, стивай. Що ще є? А це у нас... Я хотів оце подивитися. Так, два очка всрав трохи. Ну, буває. Так, це ж ЗБТ. Нічого страшного. Так, тут все залутали. Схоже, все. Так, тут ми були і там були. Оці приколи якісь незрозумілі, вежі, вони відкривають. І вони залишаються. Цікаво чому. Я ще туди хочу сходити. Давайте, поки біжить. Є ще час бігати на додаткову місію, щоб одразу дві забрати. Щоб не повертатися. Так, давай, це сюди нагору. Десь тут? Ні, чи туди? Ага. Стривай. Так, ось воно. Ну, щоб зарахувалося, бо я не знаю, спрацює воно чи ні. Просто може не бути квеста, ну, давай. А якого? Біжи, дівчинка, біжи, бо сраку відкусять. Опа, працював. Перк працює. Бачили? Ну і я бачив. Це було нечесно, коли з'явився мене за сраку одразу. Так, ви читаєте оце? Окей. Грошики. Це оте, що писав, записка була. Я точно не ховав під камнем, отам, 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 ніякі гроші. От точно кажу, не ховав. Ну все, наче, тут більше нічого нема. Так, побігли тоді. Підемо назад у місто. Це було швидко. Ще одна... О, давай заглянемо по дорозі тут. Не можна обійти, серйозно? Реально не можна. Туди не пускає, треба назад до міста. Ах ти ж, квестові приколи.
Давай, заходим. Тыкс. Побалака ты, каш. Зараз побалакаем. Так, стривай, побалакати. А, ці, торгаші. О! Нав'ючений. Це в нього як і... Як оця порода називається? Капібара. О, згадав, капібара, так це з кликами великий. Бляха тут народу. Ушо. А, стривай, цей хотів з мене грошей. Здається, соточку. А в мене тоді не було. Ага, соточ. По руках. Тільки ж не... Опа! А мені можна потім сюди повернутися? Ох, їх тут! Раз, два, три, чотири. А, пішли. Це що таке? Так. Ви читаєте, тому що я не буду це озвучити українською, бо тут і так написано російською, це беліберда буде. Я так зрозумів, це, коротше, як його? Отакі завдання береш, щоб щось підлутати там, знайти ресів, чи якусь зброю. Можна підвищувати, я так розумію, щоб щось краще падало. Ну, давай глянемо. Тик. Ага, вже ходять. Ох ти ж йо, а карта де? Dark Souls, привіт! Хе-хе-хе. Зараз буде весело. Ох, їх там. Іди сюди. Давай, хто перший? Мінус один. Броню більше половини зняли. Хоча я й ховався. Вони все одно прострілюють, тому що, ну, можуть. Так. А тут можна потім звалити? Опа! Я прилякався. Не бити. Сука. Кусила. Потвора. О. Нормально. Жити можна. А цікаво. Це ж загадка якась. Про неї писали. Типу відкриваєш, там збираєш. І потім щось лутаєш собі. Бляха, муха, це надовго, це... А можна вийти звідси? От тут щось є. Пішли подивимось. Так, каже Лутецький там. Ух ти, стривай. Так, нікого нема. А, я там натиснув, воно тут виїхало, прикольно. Фу, набзюхало. Так, ще потім туди можна. Опа! Якась тваринка. Так, стривай, що ми там налутали? Гірша за моє. Це все?
Гівно, гівно. Гівно і кімоно. Так, точно все гівно? Так, це така ж сама. Зброя точно гівно. У мене краще стоїть. Ага. Так, часик і зі мною. Гранатка ще є одна. А це що таке? А, груба кожа. Так. Ух ти! Погодні явища, капець! Зміна суток. Дощик, туманчик. Ну, непогано. Давайте трохи глянемо. Опа. Так, зараз буде знов засада. Ключ треба. Десь когось залутати. Ну, цікаво. А в мене нема. Я дома залишив. Ось такий. Ага. Дякую, буду знати. Ти хто? Дика піщана криса. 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 Воу-воу-воу-воу. Їздове. Ти їздове. А як тебе приручити? Маленький, ти йди сюди. Маленький каже, нічого собі, хом'як бігає. Та я не хочу тебе, ти ж їздова. А як прибрати зброю? Можна якось? Ну, бляха-муха, ну... Ну окей, заспокойся, заспокойся. Так, відагрилось. Можливо, треба швидко це робити? А я не можу тут повзати, ну, він не присідає ніяк, персонаж. Так, це не те. А, мені треба посібник, стривай. Руководство. А як приручити тваринку? Підказки десь є? На к'юшечку, каже. Але в мене нема. Так. У вас немає, каже. Тихо. Пали, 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 тихо. Відходь, відходь, відходь. Опа! Йоху! Тримаю, тримаю, тримаю! Зверху полоска, тримаю, тримаю! Капець, капець! Ти тихо! Моє, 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 моє тваринка, моє, моє, твоє! Ууу, приручив! З чим я себе і вітаю. Оце прикол! У мене їх багато може бути. Покормити? Так. Характеристики. Навики. Стривай. Так, навик. Кормити. А чим кормити? Різні форми ще. Так. Це клімат, якому вона полюбляє обитати. Кормити. А чим? Тваринка, вибач, в мене нема їжі. Я не знав. Мене не попередили. Сука. А можна прикликати? Можна. О! Це дичина яка. Я на капібарі катаюся. Жестяк.
Та, бляха, це кусти ніяк не подивися. Оце прикол! Оце прикол! Все. Я вважаю, місія виконана. Жесть. Як злізти? Ага. Дякую, тваринка. Не дарма зайшов. Не дарма. Бляха, ну тут реально велика територія. Це я тільки отут пошарився, а там же ж капець скільки ще ходити. Так, стривай. Це ось туди, так? Ні. Ось туди. Та ні, ось туди. А, це... А ну давай. Це там сундучок був, точно? Ага, ага, це він, оце він. Так, оце мені його показує. Так, є такий прикол. Та бляха, я думав, це автобіг, нема. Нема автобігу. Що, прокатимось трохи? Ю-ху! Приколяси. Так, я тут контейнер забирав. Так, треба по краєчку подивитися. Так, ресурсики. Давай, лутаємось. Он там ще щось. Ти в нас що? Я не тебе активовував. Нехай підемо пішки, бо я задовбаюсь залізати. Пік. Ага. Біжимо і ховаємось. Так, давай автомат. Ні, давай пістоля. Я тебе покличу. Іди сюди. Воу-воу, тихо, не ламайте, та не ламайте. Ну пістоль теж нормально навалює. Щоб ще ціле. О, прикольно. Прикольна штука, цей, як його, замідлювач часу. Тебе можна щось зробити? Ага! Це контейнер дає, прикольно, треба знати. Буду лутатися, якщо побачу таке. Опа, ще одна штукенця. Дешифров очка. Моє. Хілочки. Так. Беремо. Ну жорстко, тут можна довго бігати. Це територія, я не знаю. Реально велика. Вон, тварючки повзають. Ресурсиків тут, патрончиків, та тут лутатися, не перелутатися. А хто це? А, це оті тараканчики. Капець. Ще гранатки. Та, кайф. Давай забіжимо на хвилиночку. Далеко. А чого ви там стоїте? Підходьте. Тут на всіх є. Опа. Давай.
прикольно, что Кенси такая у киберпанку была. Ох ты ж бляха, а. Иди сюда. Давай, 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 давай. Останем. Ага. Все, нема? Ще є. О, господи. Вот там щось є. Я хочу подивитися. Ну, бляха, ну мені подобається, ти що? Це як Fallout грати від першого лиця, тільки краще. Завалив. А музичка така напружує. Так, немає більше на горі нікого, бо... На голову стрибане. Така тушка. Ух ти, ще один замок. Та бляха-муха, тут завдань всяких. Це в нас хто? Потерти? Де б я ще потерся? Прикольно. Відкрилося? Ні. Нема цих падлюк, а? Вон вони. Далеко, ну нехай. Раз далеко. Далеко-далеко. Летить далеко. Кілька табличок. Давай. Так. Не наспавнились тут раптом? Потерти? Ні, підібрав щось. Компоненти якісь. Прикольно, що там, зсередини, тобто, ну, я в печері, там йде дощ, сюди він не потрапляє. Бляха, тут, ну, реально круто зроблено. Так, нема цих падлюк, а? Взривають? О, підривники! Ще один, ще один, ще один! Нема? Капець. Лячно. А мене не жаре. Опа. Так. Це, здається, плюється. Ага. Так. Опа! Готово. Це таки на мене вплинуло, так? Ага. Павутинка тормозить мене. Так, давай, там нема на. Я тих бачу, аби з гри не було. Що це таке? Стривай. Так. Опа. Відійшов цей. Подивитися, що в рюкзаку, а тут хіратай. Патрончиків, дякую. Що це таке? Ну, стривай. Що дає? Плюс одне тіло. Назавжди? Так, я не бачу, щоб якісь були типу дії тимчасові. Схоже, що назавжди. А ну, стривай. Один, два, два, чотири. Це завдяки шмоту.
Ага. Цікаво. Так, тут я відкривав. А, там я, здається, щось потер. Гаррі Поттер. Куди, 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 куди? Та все, тут нікого нема. Ага, нема, каже, диви. Нема. Воу-воу-воу! Влучила падлюка. Ай! Що ти там? Так, ще є. Поспускалися, окрім останнього. Ага, встиг. Туди. Злізай, кажу, я тебе бачу. Бляха, як Лара Крофт якась. Іди до мене. Ай-яй-я! А де? Інші. Потерти. Так, я бачу... Та, бля. Та я не бачу. Сука. Стій. Раз, два. Так. Все, так? Ага. Армаз. Там потер, тут відкрив. Ага, відкрилося. Ну, пішли подивимось. Так, це вже... Ага-га-га-га-га. Тихо. Ну, якесь воно... Ну, я десь четверту частину цієї території розвідав. Четверту. Ще це отак от десь. Ось так от приблизно. Та дайте сюди ще чотири таких території, і це карта буде. А ну, я звідси дістану. Далеко. Так, ну в мене краще екіпіровка. Я пропоную звідси виїжджати. Так, а куди? Де вихід? Сука, я заблукав. Куди мені? Туди. А можна вийти? О! Тик. Постараюся робити на цю гру, мабуть, по дві серії в день, якщо вийде. Бо... ЗБТшка скоро скінчиться, 18 числа. Треба максимум подивитися геймплей, бо потім чекати, коли вона вийде вже в реліз, ну, хз, там може взимку хіба ще 24-го вийде, а це ще місяця 4-5 займе. Так, там вже аукціон пишуть, що є. Ой, точно, я ж не забрав, давай. Так. Модифікуй, ти каже. Модифікуй, не модифікуй. А є сенс? Що ми можемо робити? Хілочки. Їжа. Патрон, та в мене вистачає поки що. Гранати. Гранати трохи є. Чотири штучки, здається, було. Так, майстерню подивився. Чао нэн бан ні зіцюй вэнті, є нэн ран ні рэшан мафан.
Чанчин-чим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 -ч
покажи свій, я тобі покажу свій, гаманець. Так, а чого так грошей мало? Це моє. Я нового нічого не знаходив. Так, стривай, дай я перегляну. Щоб раптом не виявилось, що в мене чогось не виявилось. Жаль, розібрати не можна. Як, а де, ти? Волину прибери, а? Кусок гівна. Так, давай я... Оце... Гроші в тебе є ще? Так, воно фіолетове каже, не хоче, щоб я продавав його так одразу. 45, давай на 36. Грошей в нього нема. Залишу поки що це собі. Тут це... Це я стою? А, це я на тарі. Що ми можемо? Ми можемо це покращити, до речі, непогана штука. Або одяг. Я не хочу одяг, бо це стартовий. Ну, він гівняненький трохи. А от зброя... Можна. Фіолочку можна, до речі, параметри накинути. А якщо краще знайду? Ну це з боса випало. Я думаю, до наступного боса нічого кращого я не знайду. 9, каже модівко. Маді... Бляха муха. Короче, давай. Не вигарив. Не... Все! Я втратив розмовний жанр. Капець. Забалакався вже, не можу нормально казати. Ага, коштує більше вже потім. Давай, ТБ. Я маю надію, ці гроші, що я йому віддаю, в нього там додадуться йому в магазинчик, і я знову їх поверну собі. Дивіться, які є продвинуті шестерні, ізящі, що? 10 косарів коштують. Звичайних. Це, мабуть, як її? Донатна. Бруліки і ті. Так, в мене ще є... Давай цей на разочок вистачить. Дуже добре. Поднакинули параметрів. Все. Тепер давай глянемо... Та тихо. Ага, а сюди йому не впали гроші. От кусок гівна. Ого, яка бронька у людинки. От, тривай. Це щось вже цікавіше. Не те, що ми бомжі. Так, і є ось це. Бандюгана завели до цього. У броні краба. Чи таракана цього. Це я читаю, що тут написано. Коротше, бандюки звичайні. А ти в нас... Ага, це інша банда.
Ну, зрозумів. Все. Усі все равно здохнуть бомжами. Так, це я поробив. А, тут в мене що таке? Ага, покращення було. Давай. Виконав ці приколи всі. На наступний день можна інше позбирати. А, ось де валюта. Виконуєш, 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 потім в кінці на тобі грошей. А? Я вже майже 9-й рівень, до речі. Це що таке? А, це сюди можна самому прийти потім. Це добре, це добре. Ключа я так і не знайшов там поки що. І побалакати, давай. Це ти лап'я. Ніше фейту шьонде хен. Хай спіо манган ха. А я ніяк з ними нічого не робив, вони самі вмерли. Ні, чура. Ні, чинда кам хала тама. Я хо. Хо. Ні, банга мен тєчуала та мафа. Його са шуя. Чи я на ном банша. Їдін тілі. Спитати о Юрі. Ну, Юрі, це жіноче кохання там, ну, ви зрозуміли, коротше. Я чи далі буду. 当年我在这附近拾荒的时候遇上了他，他让我带他去最近的聚居点，所以我就把他带去了希望镇。 Звучить як бізнес-план. Коли тільки сам починав копатися в мусорі, капець, бля, починаючи стартапер, йопти. Ой, сука, не гра, а приколи. 希望镇是附近最大的镇子，出了40里铺。 沿着北面大路走，脚成现在这个世道嘛，到处都是意外，什么怪物、强盗，到处都是。 9-й буде? Буде, окей. 你还有啥想问的事情吗? Хочу. 你赶走了那些抢我们地盘的匪徒，这块手表也是你拿回来的。 Окей, я їх продав. У ближайшому антикваріаті. Так, в мене є позначка, каже, тобі є куди тратити. А чи є сенс мені це тратити? Так, залишу на наступну серію, може там щось цікаве буде. Зробити ще один плюс навичок якийсь там і щось підняти собі. Тоді, ух ти. А ну, пішли подивимось на цей прикол, мені... Мені подобається, як вони його прикрасили. Ці ще чуваки тут не стояли, бляха-муха. Вон, от вилізає оце, я не хочу дивитися на тих. Нащо мені його ця табличка, ну, серйозно. Я хотів собі на заставочку там, а це гівно мені лізе у кадр. Ще одне, блядь. Іди нахер, став і стоїть, а. Дайте скріншотик зробити. Сука, що за люди? Отак от десь хочеш сфоткатись, підходить, ото стане і стоїть. І не в'їбеш. Ой, коротше. Я тобі теж стану, щоб ти не міг нічого зробити. Все. Ти мене западло робиш, я тобі буду западло робити. Що у мене тут? Пригоди, тваринка. Так. Кормити. Чим кормити? От поясніть мені, а? Безкоштовно. Дякую. Чим кормити? Ага, можна не тільки самому ловити, як я ото заскочив і га-го, ковбой Родео понеслося. А можна ще й ці пасками. У сундуках. Ще свої прокачка. Три перка в нього є. О! А з них можна воювати?
Так, трансформація. Мутація ще може. О, це приколи. Цікаво. Це вам не Брамін з Фалауту. Ну, хам'як ще той. О, звалив. Ляха, та ти теж вали. Дякую. Я хотів собі картинку прикольну. Десь... Блядь, ти став все ще тут. А сюди отак можна десь? Якось отак зробити. Отак от. Все. Дякую за перегляд. Побачимось у наступній серії.